Кость ти де? Ой, Боже, як добре. Дай поспати мені на другу пару. Прокидайся, у вісні вуси швидше ростуть. Я так розумію, тебе цього разу хтось на чити не чпокав? А, ти бісися, бо мене всі чоловіки хочуть. Я можу звабити будь-кого. Блін, я походу ще сплю, бо в таку фігню можна тільки у вісні повірити. Тобі довести? А давай. Дівчата, може ви підказати? Цирковий артист – 3 літери. А, точно! Мім! О, дякую, дівчата. Що? Індійські жеребці для тебе надто норовливі? Допоможеш мені сьогодні по фармакології? Зараз гляну свій розклад. О, в мене якраз на третій парі вікно. Привіт. Ви вже чули? На день першокурсника нам потрібно підготувати номер від факультету. Я більше сердючку показувати не буду. Заспокойся. Ми будемо ставити уривок із Ромео і Джульєтта. Ого! Круто! Я радий, що тобі сподобалось, сонечко. Бо ти граєш Джульєтту. Я Ромео показувати не буду! Чому? Тому що там також треба колготки надягати. Та заспокойся! Роль Ромео я беру на себе. Сьогодні після пар перша репетиція. Ось сценарій. Добре. Я все вивчу. Слухай, Тім, ти ж казав, що театр – це для старперів. Ну, по-перше, я теж не молодію. А по-друге, там в кінці сцени поцілунок. Після якого ви помираєте. Після якого ми почнемо зустрічатись. Хочеш ще бурак? Це якесь жахіття. Я вперше стикаюсь з такими нікчемними знаннями. На перездачу. Наступний. Кібібі. Вам що, особисте запрошення потрібне? Підготувались? Ну, я... Цей... Той... Я... Говори, кому сказала? Чи тебе змусити? Ви будете відповідати? Просто я, ну, того. Вам погано? Так. Ти шиндус? Хотіла спитати в тебе про Камасутру. Тобто? Тобто,
розкажи мені, що там до чого. А краще покажи. Тебе що це в генах? А, ти хочеш вчити мову санскрит? О, ти інший підручник. Не зовсім. Я хочу вивчити мову індійського кохання. І почнемо ми з літери... А! Діставай указку, вчитель. Стоп. Я тебе зрозуміти. Ти хочеш дістатися до мого лотосу, але це неможливо. Тебе що, він не цвіте? Отримати мої плоські дари може лише достойна дівчина. Тобто, по-твоєму, я недостойна? Вибач, але список твоїх друзів не поміститься навіть на дупі індійського слона. Вибач. О, пілігриме, в цім гріха немає. З молитвою торкатись рук святих. Такий привід нам свечі дозволяє. Стискання рук та поцілунок їх. Але крім рук, що дано й губи їм. Так, для молитви, любий пілігрим. О, то дозволь мені свята й устами молитися побожно, як руками. Що ти робиш? Ну, як це? Ось в тексті написано «Ромео цілує Джульєту». Це ж репетиція. Вже на сцені будемо. Тобто? Йдемо далі. Взяли твій гріх мої уста з твоїх. Не лякав! У мене аж чакра стислася. Як залік? Погано. Замдиканша така стрьомна, що навіть слово вимовити не зміг. Перед поєдинком з монстром доблесний воїн має побороти свої внутрішні переживання. Та монстра б наваляв. А тут ціла Вікторія Романівна. Я приготую тобі відвар, який вживати йоги, щоб заспокоїтись перед медитацією. А це точно допоможе? Ти бути спокійним, немов удав, що проковтнув лінивця. Сонечко, нарешті. Вже 5 хвилин, як має бути репетиція. Вибач. А що це? Зараз все поясню. Що за галас? Це останній дзвоник. Сідайте. Нам з Емою потрібно вам дещо показати. Придурок, я подумала, що у нас пожежа. Сідайте, це не займе багато часу. Тім, що відбувається? Це генеральна репетиція. Все має бути як на сцені. І гра, і глядачі, і поцілунок. Навіщо? Щоб краще підготуватись. Ти ж хочеш нормально виступити? Богдан? Вашій увазі пропонується уривок з п'єси «Ромео і Джульєта». Автор Вільям Шекспір, режисер Тім Абрамчук. Ролі оголошував Богдан Маслюк. Джульєта. Знову під балконом чекаю постать чарівної феї. Ромео. Ну, милий мій Ромео, ця зустріч ніби сонце вранці. Це все по сценарію. Так і мало бути. Оголошується антракт. Я в буфет за коньяком. Я з тобою.
Доброго ранку. Доброго. Джа? О? Хочеш чай? О, ні, дякую. У мене є свій. Просто я свій приготувала, та вже не хочу. Павук! А де? Он там, он там, он там, он там! А, ні! Це Тамара. Браво, вищипувала та не прибрала. А, вона ще та чубака. Бобі, пий заспокійливий відвар і йди на перездачу. Сподіваюсь, ця штука реально штирить. О, не переживай, з ним твоя воля буде незламною, мов баупап. Емілія Крихітко, можна тебе на хвилинку? Я, здається, придумав, як побороти твій панічний страх перед сценою. Тім, вибач, але я не зможу. Ти завжди класно виступаєш з докладами. Так, але це зовсім інше. В тому-то і річ. Я трішки підкоригував текст, і тепер у нас не просто п'єса, а п'єса-доклад. Ось, слухай. Ромео, тебе хай сон та спокій повиває. А сон – то зниження здатності нервової системи реагувати на подразники цього жорстокого буття. Ти думаєш, це спрацює? Ти все ніяк не вгамуєшся? Вперше бачу таку цілеспрямовану хвойду. Стулить дзьоба. Зараз в мене буде секс. До речі, загугли слово секс? Класна штука. Чувак, тільки не зараз. Хто хоче бути першим? Хто? Хто стисне мої замдиканські сідниці першим? Ну що ж, тоді я буду викликати по списку. Джаганат, що за чай ти мені підсунув? Ой, Джаганат. Щось мені так зле. Торкнись, будь ласка, лоба. Я не гаряч? Ніби все добре. Дивно. Так, серце калатає. Мабуть, в мене тахікардія. Серце зліва. Ой, точно. Що скажеш? Все нормально. Дякую, Джаганат, за допомогу. Як я можу тобі віддячити? Я згодна втілити будь-які твої бажання. Не заважай, будь ласка, читати книга. Тамара, побажай мені вдачі. На мене сьогодні очікує театральний дебют. Іди в дупу, козел! Чай твій? Ні. Ось чому він без аджики?
Вже? Я ледве не оглухла від такого неймовірного хвилинного сексу. Я не винна, що цей придурок дівчат боїться. Справжня жінка може підкорити будь-якого чоловіка. Відійди, недогейша! Джаганат, є розмова! Кібібі, ви готові? Ага. А можна мені ще хвилинку? Я поки що за кавою вийду. Треба подумати про щось гидке. Будь ласка, ну. Перше бачу, щоб заспиртоване серце так підіймало тиск. Дякую. Ідіть звідси. Ще одна хвилина у вашій компанії мене знудить. Вибачте. Як все пройшло? Ці індуси такі пристрасні. Тільки зайшла, як накинеться. Тобто у вас все було, так? Тричі. Відчуваю себе, мов, ягня, фаршироване гострим перцем. Так і знала. Чуєш, може час вже з батьком познайомити? Я зараз іду по кулінару, блендер вирву! Іди! Іди! Що ж тут? Ти знаєш рецепт відбивного? О, ні! Та ти запишуєш! Тату! Тату! І що? Тату, ми просто розіграли деспіну! Я все чув! Подивись на нього! Він же дівчат боїться більше, ніж твоїх кулаків! А я чула, що справжня жінка може підкорити будь-якого чоловіка. Чому мене всі бити? Це якась традиція. Так сонце сяє, збагачуючи шкірою щоденним вітаміном Д. Стається, мамо, з тебе йде. Скоріше сховайся, мій Ромео. Ромео.
Хочеш до церкви, там наш порятунок. Ми будемо в безпеці там. Угу. Як ти міг заснути перед самою кульмінацією? Сонечко, невже все було так погано? А ти як думаєш? Я тягнусь до тебе, щоб поцілувати, а ти... А у мене теж таке з дівчиною траплялося. Ти тягнешся, щоб її поцілувати. А вона? А вона не приходить. Ти ще довго? Що? Ти куди? Я в холі посплю, тут щось спекотно.